На Сумщині триває ремонт аварійних ділянок на трасі Київ-Суми-Юнаківка. Капітальне відновлення цих відрізків планували ще до повномасштабного вторгнення в рамках урядової програми «Капітальний ремонт доріг». Проте війна внесла свої корективи. Стан асфальту після 24 лютого 2022 року підтримували лише ямковими роботами. А після цьогорічної зими дорога зазнала значних пошкоджень. На деяких місцях її експлуатація стала неможливою, говорить начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Я впевнений, що сьогодні багато водіїв, які рухаються по цій дорозі, дорога – це Київ, Суми, Юнаківка, вони бачили, наскільки вона була зруйнована після осінньо-зимової експлуатації. Практично по ній рухатись нормально не можна було. Це швидкість 5-10 кілометрів. І, вважаючи на такі умови, дуже багато громадян звертались для того, щоб відремонтувати цю дільницю. Разом з службою відновлення Сумської області був започаткований цей проєкт. І сьогодні ми бачимо, що вона відновлюється, ця ділянка дороги. І впевнений, це дасть можливість сьогодні всім аварійним службам в найкоротший термін приїжджати на виклики, або це швидка, або якісь інші аварійні служби, які мають найкоротший же термін прибути на виклик наших громадян. Служба відновлення в Сумській області виконує роботи з ліквідації аварійної ямковості на трасі Н-07 Київ-Суми-Юнаківка. Дана дорога є дуже важливою для області, тому що з'єднує центральні північні райони області з обласним центром. Є дуже важливою артерією для області. У 2021 році були виконані проєктні роботи по реконструкції даної ділянки в районі населеного пункту Штипівка. Проте з початку повномасштабного вторгнення роботи по реконструкції так і не виконувалися. Часті температурні переходи, інтенсивні опади взимку привели до того, що ми маємо дуже значне пошкодження дорожнього покриття, вибоїни, деформації. Підрядники служби відновлення періодично виконували вирівнювання дорожнього покриття за рахунок щебнево-піщаного суміші, але це тільки підтримувало даний участок районі Штеповки для того, щоб хоч якось забезпечити мінімальний проїзд. Дорога має важливе логістичне значення для пасажироперевезення аварійних служб, а найголовніше – для Збройних сил та зміцнення обороноздатності нашої області. Ми знаємо, що сьогодні фінансування доріг у нас практично відсутнє, тому що всі гроші, які сьогодні були призначені урядом для Сумської області, використовуються виключно для оборонних цілей. Що стосується якості, то ви бачите, технологія тут не порушується, ми зараз бачимо, яка техніка працює, наскільки погодні умови сприяють виконанню якісного ремонту. Тому впевнений, що на ці заявлені 5 років вона вистоїть. Хочу зазначити, що роботи виконуються в режимі суворої економії, враховуючи те, що згідно закону України про бюджет 2024 року, дорожній фонд, з якого раніше виконувалися роботи по капітальному ремонту, поточному ремонту, утриманню автомобільних доріг, всі кошти урядом були перенаправлені на потреби Міністерства оборони. Служба відновлення максимально виконує роботу для громади, населення, відновлення і утримання існуючої інфраструктури в області. На час робіт водії можуть об'їхати ділянку, яка ремонтується через сусіднє село. В іншому разі їм пропонують почерговий рух по односторонній смузі. Загалом дорожники відремонтують аварійну частину траси довжиною понад кілометр, а роботи планують завершити 3 травня.